Далі в нашому ефірі з'являється Юрій Ганущак, це директор Інституту розвитку територій, народний депутат, значить, 6-го скликання. Пане Юрію, добрий день, рада вас бачити в нашому ефірі, дякую, що прийшли. Мені підказують, що ви зараз в Швейцарії перебуваєте. Так, я зараз на конференції в Лугано. Чудово, чудово. Ми бачимо, що зараз в ці дні ми будемо презентувати, Україна, маю на увазі, план Маршала, презентувати план по відновленню нашої країни. Ми хочемо залучати міжнародні кошти. Які, про які обсяги йдеться? Що вам відомо, що говорять в кулуарах? Ну, дивіться, зараз йде оцінка взагалі, наскільки Україна розуміє, що вона має робити. Тобто цей план, який робиться, це документ достатньо об'ємний по різних напрямках, по яких має розвиватися країна з горизонтом там до 30-го року. І сьогодні якраз мають приїхати потенційні донори, і їх мають переконати в тому, що цей план життєздатний. Окремо також є засідання груп, які є в соціальних секторах, громадських секторах, які теж будуть обговорювати свого роду між собою, наскільки те, що зробив уряд, ну, дійсно відповідає тому, що кажуть експерти і громадські діячі. І це паралельні такі процеси, хоча от зараз починається якраз конференція саме громадських організацій, а з 2-ї години по київському часу от презентація цього плану зі сторони уряду. Ви взагалі не знаєте деталей цього плану, на чому там будуть закцентовані? Ну, чому ж, які меседжі? Я брав участь у декількох групах. По всьому плану я не можу сказати, тому що це документ достатньо об'ємний і він робився різними групами. За великим рахунком, це політичний документ, що є очевидним. Те, до чого я був причетний, а це саме до реформи територіальної організації влади, ну, на мій погляд, деякі речі є цілком логічні, очевидні. Тобто це реформа територіального устрою, це реформа місцевого самоврядування, там такі досить проривні речі, як приведення коштів, які йдуть на місцеве самоврядування, до повноважень, які передаються. Якщо це буде зроблено, то це дуже вагомий вклад в розширення реформи децентралізації. Те, що стосується реформи територіальної організації влади, ну, скорочено місцевих державних адміністрацій, там дуже обережні заходи. Чому? Тому що, ну, в нас все-таки ж двовладдя в країні. Тобто реально, поки не буде вирішено питання, взагалі уряд нам потрібний, чи має за всім займатися президент, до тих пір у нас буде двовладдя. І відповідно рішення, як має працювати державні адміністрації, воно, ну, не прийнято, ну, так, як треба. Тому що по логіці і по конституції це орган, який підпорядкований уряду, але, ну, президент не хоче його відпускати, очевидно. Тому таке ось двояке трактування цього всього діла. І навіть на горизонт 30 років бояться поки що давати рішення. Пане Юрію, знаєте, що вас хочу запитати? До нас сьогодні зранку, в попередній годині, приходила Кіра Рудик, представниця «Голосу», голова партії. Так вона говорила про те, що гроші, що на відновлення, на відбудову країни нам будуть давати після того, як закінчиться війна. Вона говорить про те, що нам потрібно давати вже. Які ваші думки з цього приводу? Ну, я згідний з тим, що гроші треба отримувати вже. Я скажу більше, вони вже йдуть, і багато хто по лінії саме допомоги структурних фондів, які працюють через місцеве самоврядування інших країн, вже готові йти. Ну, тобто це не напряму, а ніби через партнерів. Гроші потрібні вже. Чому? Тому що йде зима. І зима буде дуже важкою. Ворог розбив більше, ніж 2500 котелень централізованого опалення в 140 містах.
І тому реально це буде надзвичайно важка зима, тому що котельні замінити фактично неможливо, графік. Потрібно приймати інші рішення, ну але яке любі виклики дають і можливості. Тобто це можливість, коли можна зараз зробити грандіозне утеплення будинків, чим не займалися попередні роки. Ну так, як мокре горить робили. Щоб зменшити в два рази споживання енергії, бо в нас в два рази більше, ніж в Європі. Ну, плюс перехід на електричне опалення і на інші заходи, ну, але це заміна мереж, але це набагато краще, тому що заміна котелень, котельні стануть знову першою ж ціллю з боку ворога для того, щоб розбити. Ворог зацікавлений в тому, щоб ми вимерзли цієї зимі. Так от, гроші на ці речі готові давати вже. Ну, треба, звичайно, щоб і уряд тут постарався, і асоціації органів місцевого самоврядування, щоб ці кошти пішли. Знаєте, у нас є ще така історія, що дуже часто останнім часом ми... У нас з'являються міста-побратими, які готові нам допомагати у відновленні. Вони готові нам допомагати після війни чи під час війни? Що ви знаєте? Під час війни. Під час. Я ще раз кажу, я був на конференції «Хабітат» в Катовіці, і там про це дуже багато говорилося. І багато міст кажуть, давайте проекти, бо ми готові вже. І от дійсно обговорювалося те, про що я кажу, тобто заміна мереж електричних, покращення їх, заміна трансформаторних підстанцій, але впирається в що? Впирається в певне законодавство і в монополію саме електричних монстрів. Ну, тобто обленерго і так далі, які встановлюють ліміти по мінімуму для споживачів. І, звичайно, що це не буде працювати. Ну, тобто корупція є корупція. Тобто чисто розчищення шляху для того, щоб пішли заміни електричних мереж встановлення трансформаторних, це має зробити уряд. І тоді гроші на ці речі будуть дані. Ну, а в нас же ж обленерго завжди діє таким чином. Ага, вам дуже сильно треба? Ага, це будуть фінансувати іноземці? Ну тоді поставимо ціну якомога більшу, а іначе просто не дамо. Так от іноземці прямо кажуть, у вас тут корупція зашкалює. Тобто дозволи на те, щоб мережі оці розвивати і підключатися, за ті ціни, за які виставляються, це неприпустимі. Ну і тут має дійсно попрацювати держава. Іначе, я ще раз кажу, ми будемо дуже-дуже замерзлі під час зими. Зрозуміло. Дякую вам. Не будемо довго вас затримувати. Гарного дня вам і продуктивного. Працюйте, будь ласка. З нами на зв'язку був Юрій Ганущак. Це директор Інституту розвитку територій, народний депутат України 6-го скликання.